хочу 5 шалы зарегистрировать, нарушил Татовский статью 117 Радянского криминального кодекса. И в исповедах я на получение по справе Лена Бубыр, ну какого вот своих намерил. Thank you.
Це сьогодні. Можегір'я, залісся, суховуччя, це не гора. І просто це дивіться місто мисливське господарство. Це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір, озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За півгодини їзди машиною від столиці розташоване село Залісся. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні Залісся стало державною резиденцією на 40 тисячах гектарах. Більша частина території – це літні ліси та мальовничі озера. Віктору Федорову тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, до головного мисливця країни в Залісі ідеальні умови для полювання. Там огромне переселення кабанов і оленів. Мені забиратися нужно. Із-за того, що вони стріляли з цих вовків і запускають удари, а держат цих вовчих животних іменно під вистрілом. Це обыкновенне такое спецсафарі, організоване для ніяких платних лісностей, сидячих на банковській і на грузинській. На цих гострах просторах справді є де розгулятися. На цих театрах Добробруду, як Юрій Волинський, Віктор Янукович, святкують свіщі 10-річчя. Запальна вечірка відбувається саме в Залісі. За зачиненими дверима гуляють 4 тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винувати свята додалі. Спочатку танцює свій дзвінок, далі ряд програм. Президент допомагає Каванадіру під співи Кіркорова. Я написал объяснительную, и когда я написал объяснительную, они мне помогли там конторы есть.
Канал 1-4, канал 4-4, фон 4. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, проверка. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049. За цим документом закрита державна резиденція та інша мала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкриті для всіх національний парк Заліччя. Мало, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами тут уже 3 роки вперше відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді стосну ситуацію. Скасувати указ Ющенко означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі нулі його серці лісі з дичиною. Адже за українським законодавством всі до національних парків є вільними для всіх, а от регулювати вони заборонено. Тому Аран та Підлеглі обрали третій варіант – поводитися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони підлеглі мовчали, як журналісти не почали ставити чиновникам щодо Заліччя неприємні запитання. На наш спільний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Звісно, на нього відповісти заступник директора резиденції Заліччя, вже згаданий побитим пенсіонером федеральним виробцем Євген Шишков. Чому ж не виконується указ президента про створення національного парку Заліччя? А там що, це не на мене розписано законодавство? До кого написано виконання політики на вас висовсу? Скоро ж буде національний парк за незалежною резиденцією? Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміт викупити камеру у оператора. Проверка звука. Первый канал 6. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень під час футбольних матчів. У Європейському Союзі оприлюднили заяву.
зустрічі у Брюсселі. У документі вимагають скасувати ухвалення 16 січня закону і наголосили, незважаючи ні на що, двері до ЄС досі відчинені. Крім того, Рада Європи закликає українську владу сісти за стіл переговорів і шукати мирні шляхи вирішення конфлікту, а не застосовувати проти демонстрантів силу. На недільні сутички відреагував і Вашингтон. У Раді нацбезпеки США в насиллі звинуватили уряд. Мовляв, він не дослухався до вимог демонстрантів. Білий Дім закликав українську владу вивезти зі столиці спецзагони міліції, скасувати антидемократичні закони і почати діалог із опозицією. Первый микрофон 4,5, второй 4, фон 5. Редактори заявили про щоденний 30-хвилинний страйк, під час якого
на 24 мільйони гривень. Перемогу з тренером за цим жартом оголосить відому невідому київську компанію Андрія Поднацця та Володимира Простікова. Вони більше з собственним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетним коштом і замовляє будівельні роботи на президентській дачі головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирають і фірму, що освоювати на гроші. Послать повідомлення студентки університету Карпенка Карлова. Послухаймо, будь ласка. Слава Україні! Доброго дня! Ми тут не з університетом Карпенка Карлова. Мабуть, багато людей чули, що вчора рано зранку всім нашим студентів молодих курс і третій курс їх отримали на Подолі. Їх отримали абсолютно протизаконно. Їх отримали люди в шестанському одязі на чотирьох машинах. Тому їх побили, зв'язали в Дніпровське РУВД. Там їх утримували майже весь кращий день, нікого вони не допускали. При цьому побитого хлопця, в якому були серйозні проблеми з здоров'ям, до нього не допускали лікарі. Там вони сказали, що це потрібна медична допомога. Потім їх відвезли в СІЗО на Подолі. І ми вже збільшуємо намагаємося як усіх звідки це визволити. Але все не вдається, тому що як інформації правоохоронні органи не дають. І ми займаємося весь час там своєму офісом сьогодні часу вечора. І завтра до 9 ранку там потрібні люди, бо буде оголошуватися, де і коли буде проводити суд над цими людьми. Їх також дуже далеко від Майдану. Thank you.
Поблизу
власті тягнеться на 25 кілометрів. Яка ж залізниця рів, побудований коштом платників податків. І саме від них захищає західну та південну частину і Липовський уїзд. Інші два поділі звозку, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів збудує тутешній мешканці вже сили прозвати лінію Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише за деякі місця, перейшовши його у рів і добряче намокнувши. Навіть потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходити, то там сразу зліва, сразу ліхлопа, сразу витворяється, тому що так приїхали на округ. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне. Це взяти, що ж насправді збруджено на території Антальної Мисливської вулиці і Мальної Мухотів'я, і справилися сюди єдиним можливим транспортним шляхом. Один оплавання човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція Остів, які любить відбувати після полювань голова української держави. Штучний камінний берег, яскраво-зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу самотушилися на узбережжі, доки серйозності статусу господаря резиденції. Потому что
березня 2012 року. Завершив правову роботу, він наклав на себе руки, вистрибнувши з вікна міської лікарні зі порогу. За 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у Кримському селі Леонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення Аїка вартістю понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне царство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть рівно на державні резиденції. А тисячі гектарів природних землі в країні для царського хвилювання безкарних і нахабно відбираються в їх справжніх власників, громадян України. Це здійснює гігантські прислужники однієї людини – Віктора Федоровича Януковича. Зараз ми послухаємо новини чергові. Тут хтось із вас запропонував, і ми гаряче підтримуємо думку, що сніг падає. І ми зараз щось погріємося, хто має бажання. Там вам організуйтеся, будь ласка. Бодай тут поперемо, треба сніг прибрати, тому один із нас є лопати в господарських відділах. Тобто просимо саме організуватися і сніг. На периметр десь є батарбарикади, щоб нам не заважало стояти і зміцнювало наші резурси. Слава Україні! Якщо новини на підході, то прошу включити.
Бритпорту та Мінрегіонах. Окрім того, останні журналісти вважають, як аквапарні
двох сотень постраждалих за два дні, точно число поранених внаслідок сутичок на Грушевську, не може назвати ніхто. МВС порахувало постраждалих в своїх рядах і звітує цифру 119. 80 з них кажуть у лікарнях. Можуть протестувальники від госпіталізації відмовляються, бояться арештів та переслідування за межами Євромайдану. Людей з лікарень викрадають невідомі або заходять на них справи за участь у протестах, кажуть у штабі національного спротиву. У департаменті охорони здоров'я КНДА звітують, що в лікарнях Києва знаходиться близько півсотні людей. За останню добу з лікарні виписали шестеро осіб, натомість ще шестеро госпіталізували. Звернень було більше за медичні допомоги, але медична допомога надається амбулаторно і пацієнти відпускаються. Ті пацієнти, які постраждали, які потребують госпіталізації, вони госпіталізовували Київські лікувальні установи, і таких пацієнтів за цей період шість осіб. Якісь факти, які пов'язані з тим, що грає кількість лікувальних закладів, ми не можемо. Більшість поранень люди отримують від розриву гранат та від куль. Відомо, що цієї ночі двоє активістів підірвались на гранаті і вдалекий Атанзір. Активісти шукають зниклих безвісти учасників Євромайдану. Одним з них є Ігор Луценко. Цієї ночі невідомі викрили його та чоловіка, якого він привіз пораненим примісінько з лікарні. Телефони Луценка не відповідають. Його машина залишилась біля лікарні. У МВС попередньо стверджують, що працівники міліції Ігоря Луценка не затримували. За пів тисячі людей прийшли під стіни СБУ з вимогою повідомити про місце перебування активістів. Кажуть, Ігоря Луценка та Юрія Вербицького викрили невідомі в цивільному. Активісти Євромайдану патрулюють Києва і виявляють дідушок. Автомайдан влаштував справжнє полювання на молодиків з спортивної зовнішності. Їх затримують та завозять в будинок профспілок. А забивають звичайно показано. Сідай, Вже затримали кілька десятків проплачених спортсменів. Їх влаштовують допити на камеру і вимагають публічно вибачатись. Відомо, що так званих тітушок організовано привозять до столиці автобусами. За даними розвитку Євромайдану, зараз у Києві їх кілька сотень. Віталій Клешко, який цієї ночі затримав та роззброїв двох тітушок, заявив, що їх завданням є розчити вітрини, палити машини, аби влада мала офіційну причину ввести на звичайний стан. До патрулювання вулиць міста долучився навіть співак Святослав Вакарчук. Фанати київського «Динамо» формують заклади самооборони. Відповідний заклад поширила спільнота динамівських ультрас у соцмережі ВКонтакті, яка налічує понад 40 тисяч прихильників. Вбальники закликають небайдужих збирати на зоніч екіпажів самооборони на авто, аби захистити мітингувальників від так званих тітушок. Ультрас також закликають фанатів інших клубів не допустити, щоб люди з їхніх лав велися на брудний заробіток. Минулої ночі, нагадаємо, активісти автомайдану затримали озброєну групу молодих хлопців спортивної статури, які зізналися, що їх найняли вчиняти напади та погроми у Києві. Янукович не став говорити про політичне напруження в країні. Засідання робочої групи з врегулювання політичної кризи за участю лідера УДА Віталія Кличка проходить під головуванням секретаря Ради нацбезпеки Андрія Києва без президента. Віктор Янукович, як пояснив у прес-службі гаранта, спілкується з Азаровим та Арбузовим про соціально-економічний розвиток країни. Партія регіонів готує позов до Конституційного суду, аби той роз'яснив, чи відповідно до процедури голосувалися закони 16 січня. Водночас партія влади переконана, скасовувати ухвалені документи вони не будуть. Ті законопроекти, які були прийняті, вони були прийняті з точки національної безпеки. Вони
державній адміністрації нарахували 14 мільярдів гривень збитків від Євромайдану. Натомість збитки від антимайдану, який проходив в Маріїнському парку за підрахунками КНДА, мали 300 тисяч гривень. За словами виконувача обов'язків голови КНДА Анатолія Голубченка, організатори антимайдану погодилися відшкодувати збитки, однак гроші ще не перерахували. Також КНДА звернулася до Генпрокуратури, аби там з'ясували, хто пошкодив бруківку під час сутичок жовтнулися ці гроші.
принесли із рогу на вулицю Грушевського, що нібито хтось загубив. Потім ще пропекся добре того, наскільки чесні наші люди, ніхто тобі не взяв. І навіть ніхто не поніс у скриньку на Майдан. Принеси сюди, що якщо, можливо, людина загубила, то... Тут немає жодного ідентифікаційного знака. Тому, якщо людина не з'явиться, тоді з вашого дозволу я ці гроші віднесу у скриньку. Домовились? Дякую, продовжую. Thank you.
16 січня, за одну секунду
миш, їй Бог, котра не подарив. І, знаєте, ну, немає слів, щоб сказати, я хіба знову можу сказати вам, Тараса Симоненка. Піде в морок, бідне і лукаве. Холуйство в минувшому спаде, і той ніколи не досягне ні грошей, ні слави, хто задля неї на землі живе. Так чи ні? А це його земля теж черчати Полтави Василь Симоненко. А зараз, друзі, в нас, ми дякуємо журналісту із Черчас. Пане Степане, все-таки треба ваше прізвище, щоб я записав, щоб всі знали. Але, можливо, цей час не треба, тому що зараз вони все слухають і не знають, де чекати. Так, в спину, де чекати в помоню чи дужку. Але зараз нам принесли талановито змонтований кліп на слова Тараса Шевченка. Що Тарас Шевченко думає про цих людей? Друзі, тут мені повідомлюють, перше, що послухаємо цей кліп. Нові активісти наші затримані, хто їх знає, це відомо, хто може допомогти, поможіть. Маркус Олексій Вікторович, Маркус Володимир Вікторович, я так розумів, що два брати, ізолятор по вулиці Горма, 7, місто Київ, стаття 294, частина 2, інкримінують поставку бензину для коктейлю Молотова. Друзі, бережіть себе. І тих, хто знає цих людей, Олексій і Володимир Маркусі, він це завідомо. Щойно мені також повідомили, що у Корці, це Рівненська область, затриманий активіст Сашко Білий, тому це його псевдик УНСО. Протове, я не знаю, що сказати, але кожен з вас дуже важливий. Я би дуже не хотів, просто моя особиста думка, щоб оце не був, щоб цим не тішилася Москва, щоб це не був сценарій, учасником якої є Янукович, який навмисне доводить людей до такого стану, що вони не можуть не протестувати. А з іншого боку, вони цей час із Медведчуком і Путіним, щоб не розпочали тільош нашої країни. Оце я боюся. Ну і боюся за здоров'я і життя кожного з вашої друзі. Бережімося, опікуємося один за одним. Будьмо обережні, будьмо виважені. Ну, а зараз, друзі, все-таки, отже, Тарас Шевченко, на його слова, ви побачите відомі обличчя, і ви побачите, як цей негідник, який щойно так красиво кричав панку геть, і з дека геть, як цей негідник тренеться якоюсь козацькою клятвою, що якщо я зрачу, то щоб мене земля не прийняла. І я скажу з вами іншого великого генія Симоненка, що хто твої турботи обікраде, хто твої болі опане, хай того земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість прокохне, і земля від нас таких не приймає. Маєстро, прошу. Thank you.
богів осатанілих. Не забувайте виродки ніде. Народ не є. В його голосах жива. Козацька кров пульсує і гуде. Правда? Слава Україні! Я зайшов в кімнату до майбутнього комендата, там було, що траса не спала.
ще молодого хлопчика там на кухні серед маса, з ним Дмитровського сказався. Дітя мене побуду, мене мама так чекає, з ним навчання. Училище не каже, скажи, яка вчина, яка мама. Ти будеш брати участь 20 твого життя, а він мені щось розказав, так що давай, припиняйся ці розмови і готуйся, їдемо на вечір. Час іде, люди, треба там, у 10.30 ворожена будова. Сам сам такого голова не був. Стоїть сильно посіяв.
не знаю, вона постійно була спалена, якесь лише, здається, до якимось голодування було біля 300. Я не сказав, вона вже бумага була звуча, що дали ліву возили в реанімацію, потерявши все знання, котрі там падіння сахара в крові, з перших днів встановили медицинський контроль. А всі голодуючі, ті, у кого були подозріння на душа чи здоров'я, необхідно. Спочатку з цікавістю і підозрою, а згодом за співчуттям, вдячністю і теплим речами. Наша Києва, наскільки тепло це все прийняло, що це було сліз. Направду, коли ми приходили, казали, ви нам скажіть, що там про нас. Навіть в перший день, господин Юзбович, це вже кільок турішків. От що ж ніхто прийняв. І коли ми сказали, що це все-таки голодування, це вибачення і що воно наше? У нас приносили тепле одяг, дуже важливо було приносили тепле взуття. Тоді, коли цілий день на цьому ганіті ходиш, то ображено до ноги. Як було дуже величезне, але що ж, от найбільше запам'яталося? Було цікаво. На перших днях наших людей було погано. Не підтримуюся ні таким, ні таким.
Александр Гродман.
Ваша гра. Чуть-чуть, будь ласка, як рівень звука, чи все в порядку. Всім доброго вечора. Будь ласка, який звук, чи все в порядку. Всім доброго вечора. Thank you.
Вечір, з вами Богдан Лабич, хочу вам розказати останні новини. Ну, по-перше, сьогодні люди нарешті пройшли кордон і почали спілкуватися з військами міліціонерами з внутрішніх військ. А справа в тому, що я підходила до них, я запитала, звідки вони є, це Крим чекісто є. Ну, а що ж, вони миролюбно. Більше того, вони прекрасно розуміють, що беркутівці стоять за їхніми спинами, і, по суті, їх використовують як зараз як м'ясо. Вони це розуміють. Але, спілкуючись сьогодні з генералів, він сказав, що він готовий перейти на бік повстанців. Але скажіть, будь ласка, з ким домовлятися про гарантії? Хто буде ці гарантії надавати? Хто керує процесом? Хто скаже, що я беру на себе відповідальність і готовий вам ці гарантії надати? Ніхто, жоден з нас, які я розумію, він так каже, ніхто їм про це не сказав, тому вони стоять і поки що виконують наказ. Тобто люди чекають лідерів. Хто готовий взяти на себе відповідальність і сказати, що ми готові взяти на себе відповідальність за владу в Україні, ми маємо чітке розуміння, що робити далі. А поки цього не буде, вони напевно, будуть стояти і далі. Це перша новина. Друга, туди приходив Кличко, спілкувався з людьми. Ми стрімили це, власне, в себе на Live Action. Ви бачили, що він говорив, чули, що він говорив. Я намагався задати питання про те, що є така інформація, що Захарченко, міністр МВС, хоче... Ну, принаймні, є така інформація, що хоче дозволити застосовувати вогнепальну зброю, чи яким чином можна цим зарадити. Двічі задавалося питання, Віталія не знайшлося відповіді на це запитання, принаймні він розвернувся спиною і пішов далі. А мені дуже хотілося насправді знати відповідь на питання, що якщо буде дозвіл на застосування вогнепальної зброї, або застосують вогнепальну зброю, що, принаймні, ті, хто хоче бути лідерами, буде робити. Справа в тому, що зараз це справді дуже серйозне питання, тому що політики часу туди підходять, часу відходять. Ніхто особливо нічого не пропонує, крім фраз
я не допущу крові, або там давайте жити дружно, ну я принаймні поки що нічого не чула. Хотілося б це почути, хотілося б вже зрештою зрозуміти, яка позиція у всіх. Тому що є різні тут спільноти на Майдані, і хотілося б розуміти, яка їхня позиція і який вони бачать вихід з цієї ситуації. Тому що ситуація насправді дуже змінилася, зараз відбувається неконтрольована дія. Насправді зараз немає людини, яка б дала наказ відходити, і всі б відійшли. Тому що всі ці діють розкоординовано, одного лідера, якого можна було, не знаю, там, або домовитися, або знищити, або ще якось немає. В цьому, напевно, і відмінність таких партизанських дій, можна так зараз їх назвати. Тому що насправді, якщо діє армія, вона діє злагоджено, є командир, зрозуміло, хто керує процесом. В цій ситуації люди діють абсолютно самоорганізовано, але немає одного командира, який скеровує і розказує, що робити. Дуже складно, насправді, вийти з цієї ситуації, але тим не менше виходити потрібно, тому що протистояння ні до чого хорошого не призводить. Знаю, ще одну інформацію з новин хочу вам сказати. Ну, справа в тому, що ми тут на Майдані намагаємося спілкуватися абсолютно з різними групами і отримувати інформацію, і розпитуємо, що відбувається. Так от я вам хочу сказати, що деякі силовики кажуть, що якщо буде застосовано вогнепальна зброя з боку Беркута, то є загони, які готові відповідати так само. Дуже б хотілося, щоб цього не було, тому що вже пішли в бій з боку війська, беркутів, пішли вже, я не знаю, патрони. Я бачила такі мисливські патрони, в гільзі валялися. Знову ж таки, я бачила ті гранати, які розриваються нашому одному з журналістів поранено ногу. Насправді, журналістів і спільнобачення постраждало достатньо багато. Ми намагаємося надати їм необхідну допомогу. Не намагаємося, надаємо їм необхідну допомогу. Зараз іде питання щодо Володимира. Ми сказали, що ми будемо до останнього звільняти журналіста. Ми спілкувалися з працівниками міліції і пояснювали прокуратури, пояснювали, що в даній ситуації дуже небезпечно затримувати журналістів, більше того, їм інкримінувати злочини, які тягнуть на 10-15 років, тому що це може бути іскрою, і ну, стримати людей, які можуть піти громити будівлі суду там, чи міліції неможливо буде, тому що це може бути тою іскрою, яка може запалити маси. І нам дуже не хотілося, щоб це було, тому ми намагаємося в мирний спосіб, надаючи документи, пояснюючи, що людина працює в нас, що бензин потрібен був для генератора, тому що він щодня, щовечора заправляв генератор, тому є свідки. Але, бачите, нам навіть не говорять, о котрій годині поки що буде суд. Тобто зараз ця ситуація за новим законодавством є дуже хаотичною. Знаєте, що можуть призначити суд і можуть не обов'язково мають право, не обов'язково їм треба повідомляти. Ми цього боїмося, тому що може прийняти буде рішення, як хлопця засадять на 10 років, ні за що, ні про що. Але я вам хочу сказати, що спільнобачення своїх не здає. Спільнобачення буде шукати механізми, які допоможуть людям вийти. Повірте мені, в нас ми є дуже креативними. А більше того, ми маємо зараз дуже багато зв'язків. І більше того, я хочу сказати, що якщо нашого журналіста не відпустять, ми організуємо загальну світову кампанію. У нас прекрасні стосунки з іноземними ЗМІ, у нас є прекрасні бази. Ми вже почали цю кампанію, ви вже бачите, скільки в ЗМІ є інформації. Ніщо так не гартує, ніщо так не солідаризує людей, як наступ на свого. Повірте, журналісти об'єднаються, і Володимир може стати тим об'єднуючим фактором. Якщо ви не хочете ескалації конфлікту більше, якщо ви не хочете, щоб це могло стати останньою краплею, в мене прохання отримати ці документи, які ми даємо, спитати нас, нехай люди дадуть свідчення, і цю ситуацію вирішити мирним шляхом. Ми не зацікавлені в нагнітанні конфліктів, ми не зацікавлені в якихось агресивних діях, ми хочемо це зробити мирно. Ну, але ви знаєте, що, і вже бачите за Майданом, що два місяці, коли мирні люди намагаються вирішити питання, вони не вирішуються, вхід ідуть, ви бачите, що йде. Ви бачите, до чого це може призвести. Тому я вас дуже прошу, людей, які слухають і приймають рішення, прислухайтеся до наших пропозицій. Це дуже нормальні, мирні, зважені пропозиції. Прислухайтеся, тому що, ну, звичайно, ви розумієте, що якщо нам не вдасться це зробити в такий спосіб, ми будемо шукати інші способи. І хотілося б, щоб вам все-таки вистачило мужності і розуміння,
зробити правильні висновки. І ще раз повторюю, ми своїх не здаємо, ми будемо стояти за свого журналіста до останнього. Так вирішила наша команда. З хлопцями, з Янком краще, з Оком, ну, дуже небезпечна була ситуація. З Оком, насправді, в нього воно запливло, порізана бива, але відлежується. Ну, нам дуже шкода, що ми втратили на даний якийсь час Янника, я думаю, що він до нас повернеться. Галина вже шкотельгає, але теж ходить і зашили ногу. Все гаразд, Толік має кульові поранення. Він поїхав додому, відлежуватись його. Наші глядачі, дякуємо вам, його відходили. Він зараз поїхав додому. Ну, в мене невелика гематома, але нічого страшного, я бігаю. От. Анта теж пошкоджена рука, але він перев'язав все начебто гаразд. Ну, ми тримаємося, ви знаєте, нас цим не злякати, ми все одно будемо стрімати. Я бачила вчора, як снайпери. Ну, ми з Ліною, коли стрімали, снайпери відстрілюють саме журналістів і саме журналістів, які стрімають в прямому ефірі. От, тому ми намагаємося бути максимально обережними, а тим не менше, ми будемо робити свою роботу і далі. Про офіцера, з яким я вночі спілкувалась, ну, що вам хочу сказати, він, офіцер сказав про те, що настрої в військах, скажімо, вже достатньо неоднозначні. Справа в тому, що люди не хочуть, ну, розумієте, за будь-які гроші люди не хочуть ризикувати життям, тому що жодні гроші не повернуть це життя. Більше того, я знаю, що мені сказав цей офіцер, що матері дуже часто звертаються до своїх синів і просять їх сюди не йти. Психологічний тиск на них поширюється. Але якщо ви зараз зайдете до мене на Богдана Бабич фейсбук-сторінку, я опублікувала там. Мені скинули групу ВКонтакті, там, де беркутівці обмінюються інформацією. Ви хочете побачити? Вони теж ці хлопці вміють вести інформаційні війни і знаходити правильні слова, щоб аргументувати свої дії. Зайдіть до мене, Богдана Бабич, Фейсбук, знайдіть мене. Там є інформація про групу на ВКонтакті беркутів, які обмінюються інформацією. Ви там побачите і почитаєте дуже багато цікавого. Сподіваюся, цю групу не прикриють, але того, що ви там побачите, вам буде достатньо, щоб зробити зрозуміти, якими психологічними методами користуються, щоб мотивувати Беркут. Зайдіть ще раз повторюю, просто наберіть, я вам зараз напишу. Богдана Бабич в Фейсбуці, так пишеться моє ім'я. Там реально цікава інформація, цікаві фотокартки. Ну, потрібно бачити завжди різні сторони, щоб робити висновок. Заходьте до мене, подивіться. Запитуйте, поки тут є. Запитуйте, що ви ще хочете знати, я вам задоволеним розповім. Тому що ми тут безпосередньо всередині знаємо, що тут відбувається. А ще можу сказати, що сьогодні буде зустріч. Ну, скажімо, найбільш активних організацій, які представлені на Майдані, просто в такому більш приватному варіанті, від різних організацій, ну, найбільш активних, які будуть для себе вирішувати, як діяти. Зараз 2 секунди я вам скину. Зайдіть на мою сторінку, і ви там почитаєте про Беркут. Скидаю вам зараз. Так, ви розумієте, я казала вчора, що у нас, по суті, чим деспотія відрізняється від диктаторства. Ну, при диктаторстві зрозуміло чіткі правила, що можна, що не можна. А при деспотії я хочу саджу, а хочу не саджу. І коли ти не розумієш правил, то стає справді не просто некомфортно лячно до всій країні. Тому що хлопці, які там стоять, до кого не підійдеш, каже, що буде стояти на смерть. Ну скажіть, яка тітушка за 1000 гривень буде стояти на смерть ніколи? Так, вони виконують свою присягу, але перепрошую, навіть в їх уставі написано,
вони порушують цей устав. Не можна бити людей по голові, розумієте? Вони перевищують свої службові обов'язки, коли забивають людей до смерті, розумієте? Перевищують. Ну і за це їх не люблять. Дякуємо за тим людям! Дуже промова, шановні браття і сестри, що щойно на сцені були представники багатьох конфесій і православних. Я дуже часто підходжу, ну, приходжу, по суті, я дуже часто приходжу і питаю людей, що для них було перемогою, насправді, на що б вони сказали, так, це перемога, я задоволений, можу йти спокійно додому. Так от, для них перемогою є відставка уряду, відставка президенту, реформатування Верховної Ради. Зміни системи. А зміни системи, тут виходять реформи, судова і інші. Тобто люди все одно, от юристи, хлопці такі молоді, юристи, студенти, і вони мені про це говорять. Тобто я розумію, що не вийде просто домовитись на якимись половинчастими рішеннями, сказати, що окей, ми відмінимо зараз цей законопроект, розходитися, так не вийде. Ну є певні вимоги цього Майдану. І цей Майдан не керований ніким. Немає людини, яка пішла сказала розходитися і Майдан розійдеться. Тому що у людей є чітке бачення, чого вони тут стоять. Поки це бачення не буде виконано, то я маю великі сумніви, що люди розійдуться. Про Володимира ми робимо все найнеобхідніше. На даний момент ми зібрали всі документи, які потрібні. Я вам сказала, що ми достатньо серйозно поговорили з працівниками прокуратури, міліції. Сказали, що якщо вони будуть передавати цю справу до суду, і вони будуть йти просто на хабні до цього відношення, тому що реально немає причин визнавати його винним. Ну не винний він, я розумію, якби там піймали чи ще щось на чомусь такому, але реально не має нічого інкримінувати. Але якщо вони нас не дослухаються, ну то ми знайдемо інші методи впливу. Повірте, у нас є методи, яким чином вплинути. Ну я вам хочу сказати, вже готувалися до силового варіанту. Вчора такі намагання були запустити тітушок з подолу, а Беркут мав почати штурм, Беркут штурм почав, а тітушок розігнала з подолу. Ми чекаємо штурму, ми забрали техніку, ми знаємо, що може бути з хвилини на хвилину. Але я вам що можу сказати? Я не знаю, не розумію, що вони зараз силою. Ну, народ складно розв'язати, народ вже побачить, як можна боротися, народ вже знає, яким чином готуватися, він сам організувався. Ну, все, вірус запущений, розумієте, тут неможливо зараз взяти це все, зупинити. Пам'ять жива, хлопці, які стояли, діяли, вони, перейдуть до партизанщини. Я спілкувалася, кажу, як вам абсолютно відверто, як воно є. Я спілкувалася з людьми, і ви чули частково це в ефірі, що якщо буде такий варіант розгону силового, буде партизанський варіант, будуть вбивати в першу чергу тітушок. Тому що сказали, що ми розуміємо, що ще міліціонери там мають якісь зобов'язання, вони там служать, але тітушки, які подаються, вони просто не служать. Я чую жорсткі слова, люди говорили, що будемо вбивати, вішати голову і показувати, що так зраджувати країну за 1000 гривень не можна. Це думка людей, які це готові робити, розумієте? Ну готові, ви бачите, до яких дій призводить невміння регулювати це мирним шляхом. Тому я не думаю, що силовий варіант – це є саме те вирішення, яке допоможе владі встановити свою диктатуру. Все, я пішла працювати, стрімити. Дивіться нас в ефірі. Я думаю, що ночі ми будемо дуже активно стрімати. Дивіться, що відбувається на Майдані, дивіться, що відбувається на Грушевського. Будемо слідкувати за іншими точками, де можуть відбуватися цікаві події. Ми з вами, залишайтеся з нами. Маха, ну как ты могла? Маха, ну как ты могла?
вечора. Доброго вечора, шановні слухачі спільного бачення. Є така інформація, що... Від... Я Борис Сапожевак. Так, трішки... Там, веду зараз трішки спільного бачення. Помагаю і... У мене така інформація для слухачів. На вулиці Кошиця, 5А. Це недалеко від Харківська. Йде суд над хлопцями, яким проживають звинувачення в організації позавчорашніх заворушень в парку, Маріївському парку, а саме Дмитру Москальцю, Артуру Ковальчучугу, Юхиму Дешканту. Хлопці музиканти, відомі музиканти на Львівщині, і просто потрапили не в той момент, не в той час, і зараз хочу з них зробити і хоч собі такий відбуває, на який повісили недавні заворушення, і люди, які можуть потрапити за цей час до суду, тому що судове засідання ще триває, хлопцям шість статтю, так що хлопцям треба захистити. Тримаємося, бо тільки разом ми переможемо. Значит, пацаны, по Андреевскому сотня застряла возле партии зелени Прогнемака, знаете, там офис есть. Короче, в Андреевской церкви. Да, в Андреевской церкви 100 человек. Да, сразу внизу 100 человек. Медведи. Там не медведи, там мы медведи. Не, да, там 100 человек, 150 на Подоле или 250, из них 100 пришло, либо это сотня еще отдельно, тогда их 350 со стороны Подола. Значит, возле Золотых ворот метро было 100, 50 человек. Не скажу, вона подійшла до того, хоча всі ці питання не підтвердили, але вона не робила.
Я приехал
Thank you.
тільки Добро пожаловать!
Виступають